вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Нещодавно уряд презентував нову економічну стратегію. Її гасло «Є робота, працюй в Україні». І саме про створення нових робочих місць, підтримку малого і середнього бізнесу. Саме тут, у нас, у Закарпатті, говоримо із заступником голови Закарпатської обласної військової адміністрації Олександром Пацканом. Вітаю. Доброго дня. Отже, почнемо з того, що коли стартувала державна програма «Є робота» і які напрямки вона охоплює. Я рахую, що це дуже хороша ініціатива уряду. Зараз можна буде подати заявку на отримання гранту і трошки підтримати наш бізнес, який досить в важкому стані в час війни. І уряд розробив таку програму, що можна подати заявку на отримання грантових коштів на порталі «Дія». І можна визначити такі три програми. Це отримання коштів для малого підприємництва до 250 тисяч, 400 тисяч можна отримати на якісь гранти для вирощування саду, і 7 мільйонів можна отримати для теплиці, і 8 мільйонів для переробки. Я рахую, що це досить важливо зараз в цей час, тому що підтримка нам економічна дуже важлива, і враховуючи специфіку Закарпаття, це досить схожі для нас дії, які можуть нас підтримати. Що на сьогодні для закарпатців буде актуальне? Які з цих напрямів? Ну, як я вже сказав, Закарпаття досить такий край, де розвиваються і теплиці досить добре. Ми знаємо, що дуже багато і сади. Тому я рахую, що ця підтримка якраз може дуже допомогти нашим підприємцям витримати цей нелегкий час і розпочати свою справу або продовжити. Ми можемо використати ці кошти на розбудову, на оренду приміщень або на оренду земельної ділянки, або інтегруватися в той бізнес, який вже у них є. Один із напрямів присвячений IT-технологіям, так? Тобто ми на сьогодні теж маємо багато і релокованих IT-підприємств. Чи буде програма охоплювати і цей напрям? Ну, це трошки інакша програма. Це я вже перерахував. Це грант на власну справу до 250 тисяч, а також грант на сад до 420 тисяч, грант на теплицю. Це вже більш масштабний такий, де до 7 мільйонів, щоб можна розпочати власну справу, таку досить серйозну, і для переробки. Тобто він більш такий аграрний. Ну, цей грант є більш такий, що досить підходить для специфіки нашого Закарпаття. А які райони могли би скористатися? Ну, ми ж знаємо, що теплиці – це у нас Іршавський, ну, Хуйський район вже зараз теперішній, це Іршавщина. Вони досить потужно, практично, вони годують першою зеленню всю нашу Україну. Я рахую, що для них ця підтримка буде досить важлива в цей період. Бергіщина у нас досить теплий край, Виноградівщина, Ужгородщина. Я рахую, що зараз треба обов'язково подаватися і отримати ці кошти, тому що якихось таких великих протипоказань на отримання немає. Власне, а які умови отримання гранту? Обов'язково має бути концепція. Тобто ми заходимо на портал «Дія», звертаємося, подаємо заявку на програму, потім даємо свою концепцію програму і потім підписуємо ту програму, знаходимо потрібну програму на порталі «Дія», скидуємо її туди, підписуємо електронним ключем і потім вона вже йде на розгляд Ощадбанку, дивимося, що, яка людина подала, чи ця людина не має якогось там сліду за собою кримінального, чи вона, ну, працювала вже в цій сфері, чи вона достойна отримати ці кошти. Тобто йде до перевірки на доброчесність. І потім ми вже зможемо отримати ці кошти. Також чула, що йде мова про написання бізнес-плану. Так. Якісь показники віддачі, економічної ефективності все ж таки треба представити. Так, обов'язково мусить бути концепція і програма представлена, тому що ми мусимо бачити, чи людина правильно розуміє цей бізнес, чи вона потім зможе бути ефективна з цими коштами. Тобто йде перевірка цієї людини і її програми на отримання цих коштів. А кошти будуть йти з державного бюджету? Так, це державний бюджет. Обов'язково Ощадбанк, подається заявка на Ощадбанк. Ощадбанк перевіряє і потім зможемо вже отримати ці кошти. Я рахую, що програма дуже важлива і дуже потрібна в цей час, тому що досить багато людей стикнулося з тим, що не вистачає ні фінансування, ні робочих місць. І зараз буде дуже важливо, якщо люди зможуть трошки перезапустити в час війни свій бізнес і отримати додаткові вливання
компанія, чи в готовий бізнес, чи вже початковий бізнес. І я рахую, що досить важлива програма уряду буде і в цей час для нас. Варто уточнити, можуть подавати заявки вже підприємства діючі, наприклад, на розширення бізнесу, чи тільки нові? Ні, можна подавати на розширення, на вдосконалення бізнесу, на розширення. Я вже говорив, можна отримати, там не вистачає земельної ділянки, чи не вистачає приміщень для там зберігання продукції, чи не вистачає там офісних приміщень. Це все можна подавати заявку. Тут широко, де розгляд широкої заявки. І можна подавати і отримати ці кошти вже для початкового бізнесу, для тих, хто вже займається бізнесом. Чи вже якісь заявки поступили? Вже йде процес? Активні закарпатці? Активні закарпатці дуже багато питаються. Я думаю, для них це дуже важливо, тому що в цей час отримати фінансову підпитку для бізнесу, чи початкового, чи вже діючого бізнесу, дуже важливо. І ця програма буквально стартувала пару днів. Я думаю, що вона буде дуже важливою, тому що вже всі питаються, як подати заявку, як підписатися. Тобто ці нагальні питання, які ви зараз порушили, це дуже важливо буде для людей на Закарпатті. Що це дає Закарпаттю, власне? По-перше, це в цей час, це економічна підтримка Закарпаття, це додаткові робочі місця, це податки для держави, а також фінансова підтримка сімей, родин, які будуть приймати участь у цьому бізнесі і підприємця, і тих людей, які будуть працювати у цього підприємця. Тому це дуже важливо. Що стосується бюджету, наповнення бюджету, можливо, є якісь припущення, що скільки надходжень це дасть? Треба буде вивчити це питання трошки детальніше, тому що ця програма тільки стартувала, і поки що не зрозуміло, скільки людей подадуть заявку і скільки отримають. Але так, розуміючи, що якраз ці програми попали в точку для Закарпаття, що закарпатці люблять і чим займаються, то я думаю, що буде, багато закарпатців будуть хотіти скористатися цією програмою уряду. І, власне, однією з обов'язкових умов отримання гранту є забезпечення правового поля, тобто діяльність відкрита, з платою податків і обов'язково ще робочі місця. Так, обов'язково. Я ж кажу, вже Ощадбанк буде перевіряти. Буде перевіряти, чи ця людина зареєстрована, чи ця людина доброчесна, перевіряє, чи вона не має якогось кримінального там сліду. І тоді вже можна буде подати цю заявку, і Ощадбанк буде розглядати. Я думаю, що багато людей отримають цю підтримку, тому що уряд розуміє і держава, що якщо не надати зараз підтримку, не надати робочі місця, економічно нам буде дуже важко. А є якісь обмеження по кількості? Тобто, наприклад, перші там 100 підприємців і все. Тобто, обмеження фінансування? З того, що ми бачимо, немає ніяких обмежень. Людина подається, перевіряється, і які люди, скажімо, дадуть правильну концепцію, правильне написання програми і переконають цією програмою, що вони достойні отримати ці кошти, то я думаю, ті люди її отримають. Які віднесуться дуже добре віднесуться до цієї програми і напишуть її правильно, подадуть в правильному вимірі, то я думаю, що буде великий шанс на отримання цих коштів. Вся функція перевірки, контролю цього процесу на Ощадбанк покладений, чи задіяні Міністерство економіки? Я думаю, що Ощадбанк буде передавати вже по напрямкам цю програму там, куди потрібно, в економіку, там, чи перевірив податкову і так далі. І потім вже по їхніх погодженнях сам Ощадбанк надасть вже після перевірки, надасть вже саму суму коштів. Як ОВА, можливо, долучиться до процесу, чи буде сприяти? Так, обов'язково. І це, що ви у нас берете інтерв'ю, це вже сприяння і розповсюдження цієї програми. І ми просимо підтримувати і записуватися в цю програму, тобто подаватися на цю програму, тому що це може дуже сильно нас підтримати, всіх зараз на Закарпатті, особливо тих людей, які живуть в тих районах, де займаються якраз цими культурами, садять сади, мають теплиці і переробку різну. Тому я прошу людей, реєструйтеся, отримуйте і подавайте заявку на отримання цих коштів. Чи можливо є якийсь консультаційний центр, який би надавав допомогу інформаційного характеру людям? Не всі можуть написати бізнес-план, чи щось, можливо, не можуть оформити заявку. Чи є в цьому напрямку якась допомога?
Можна звертатися до нашої економіки, можемо допомогти їм через департамент економіки. Також, як ви знаєте, у нас є бізнес-дія, яка знаходиться в Ужгороді. Вони досить багато допомагають початковим підприємцям або тим підприємцям, які зараз уже зареєстровані і не знають, як правильно написати програму, чи як правильно до кого звернутися, чи там юридичну підтримку. Можна звертатися і до них. Тобто є різні механізми, які ми можемо використовувати, щоб правильно написати цю програму. Тому ще раз кажу, є департамент економіки, до якого можна звертатися на підтримку. Є, якщо що стосується самої подачі заявки, порталу, дії, все, що з ним пов'язано, можна звертатися до нас, ми допоможемо, як правильно користуватися порталом «Дія» і так само бізнес «Дія» Ужгород. Наскільки я знаю, в порталі «Дія» навіть там є шаблони, так, зразки. Так, тобто зразки, там дуже просто все. Там відкриваєте портал «Дія», це обов'язково має бути комп'ютер ваш персональний, дивитеся, яку правильну вибрати категорію по цій заявці, і в тій категорії ви вже пишете, подаєте свою програму і пишете свою заявку. А обмеження по часу є? Наприклад, заявка приймається до якогось терміну чи не встановлено? Поки що не встановлено ніякого терміну, йде подача заявки. Я думаю, поки що це в відкритому все доступі. Якщо б були якісь обмеження, то ми напишемо, що от до такого-то числа, до такої-то дати йде подача заявки. Тобто треба максимально наразі поінформувати про такі можливості і закарпатців в тому числі, так? Тобто, можливо, ще десь це можна ознайомитися з інформацією? Дивіться, ми вже зараз розмістили її на сайті ОВА. Зараз дуже вам вдячний, що ви популяризуєте цю програму, є підтримки і є робота. Можна буде таким чином з різних джерел, люди будуть знати, що можна подаватися і можна отримувати ці кошти. До слова, дуже гарне гасло у програми – є робота, працюй в Україні. Тобто в такий спосіб ми наповнюємо бюджет і нашої області, і, можливо, бюджет загальнодержавний, країни, і, відповідно, так, обороноздатність підтримки. Так, абсолютно. Це пряма підтримка нашої держави. Ми ж розуміємо, що частина коштів залишиться на місцях, але відщеплення піде в державний бюджет, який зможе функціонувати, підтримувати наші Збройні Сили, нашу економіку і нашу державу. Тому ще раз популяризую цю програму «Є робота». Прошу вас, звертайтеся, подавайте заявку і давайте розвивати Закарпаття. І ще чула про можливість сприяння і формування заявок через центр зайнятості. Так, можна і там подавати заявку, але дивіться, є різні механізми, але найлегше і безпроблемніше – це подати її через портал «Дії». Тому що кожна людина вдома можна відкрити, заповнити і подати, і підписатися своїм електронним ключем. Хто не має, його можна легко теж здобути, не виходячи з дому. Абсолютно. Це теж вже не проблема. Так, не проблема. Так. Наша держава стає дуже трансформованою, цифровізованою, такими шаленими темпами рухається для полегшення різних послуг для людей адміністративних і так далі. Тому прошу вас, користуйтеся. Навіть хто цим не користується, це дуже легко, просто треба взяти і попробувати. Розібратися. Розібратися, так. Власне, тільки Закарпаття чи всі області України, мирні, напевно. Певно, так, маємо на увазі, підлягають під цю програму. Вся Україна може подаватися на цю заявку. І навіть де йдуть? Навіть там, де йдуть бойові дії. Напевно, там важко, але все одно, дивіться, ми ж зараз говоримо, навіть вже говорять про відбудову, навіть йдуть бойові дії, але вже держава думає, звертається до різних країн про підтримку і вже думають завтрашній день. Адже надіємося всі, що війна швидко закінчиться і ми зможемо повернутися до звичайного мирного життя. До слова, програма не включає будівництво. Ні. Це підтримка малого і середнього бізнесу, який спрямований по цим категоріям, які ми вже з вами перечислили. Можливо, анонсуєте ще якусь програму, яка найближчим часом теж запрацює? Я буду постійно повідомляти про нові програми, але поки що давайте скористуємося цією і будемо надіятися, що «Дія» так само буде швидко відновлювати свої реєстри, які були втрачені перед війною. Тому, коли була війна, тоді багато реєстрів ми мусили відключити. Тому зараз кожним днем з'являються нові реєстри, які ми постійно пишемо, чи я в себе на сторінці, чи сайт ОВА, ми постійно описуємо, що вже ця послуга доступна, чи ця послуга доступна. І таким чином постійно відновлюємо всі реєстри, які були виключені під час війни. Тобто немає значення, де перебуває юридична адреса підприємства? Немає. Може працювати тут? Так. Може звертатися і подавати заявку. Добре. А скажіть ще, що маємо в перспективі, які очікуємо?
результати програми? Цієї програми? Ну, я рахую, що з цієї програми попала прямо у точку. Це те, що потрібно зараз для Закарпаття особливо. Ми ж не маємо якогось великого машинобудівного, індустріального і так далі розвитку. І для нас це дуже, у нас маленьке фермерство, там IT-індустрія вже зараз є, і туризм. Тому я рахую, що це якраз пов'язані всі чинники між собою, і вони дадуть поштовх нам на Закарпатті, щоб трошки запустити нашу економіку. Ну і, власне, може, навіть шанс будемо мати вийти з дотаційної області у бюджетооформлюючу. Так, так. Закарпаття зараз отримало великий шанс це зробити, і ми бачимо, скільки багато підприємств, фірм і різних організацій релокуються на Закарпаття. Це все дає нам можливість стати не дотаційною областю, а стати лідируючою областю в Україні з розвитку підприємництва, бізнесу і так далі. А це буде і підтримка для держави економічна. Тобто нам треба все зробити для того, щоб підприємець відчував себе тут комфортно. І працювати на перемогу. Тільки на перемогу. Що ж, дякуємо вам за розмову, за роз'яснення. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Громадський контроль. Працюємо на Україну».